Київхліб оштрафували за імітацію упаковки рошен. Антимонопольний комітет України, АМКУ, оштрафував компанію «Київхліб» на 219 тисяч гривень за використання схожого на упаковку кондитерської корпорації «Рошен» оформлення для торта «Казковий ключик». Про це йдеться в повідомленні комітету. Так, у відомстві відзначили, що оформлення упаковки торта «Казковий ключик» схоже на оформлення упаковки торта «Золотий ключик» виробництва дочірнього підприємства «Кондитерська корпорація Рошен». На думку комітету, це могло призвести до змішування діяльності «Київхліба» з діяльністю кондитерської корпорації «Рошен». Компанія «Київхліб» створена в 1996 році. До її складу входять 9 виробничих майданчиків компанії, які розташовані в Києві та Київській області. На виробничих потужностях випускається 550 тонн хлібобулочних і 10 тонн кондитерських виробів на добу. 2016 рік компанія «Київхліб», згідно з міжнародними стандартами фінансової звітності, закінчила з чистим прибутком 19,5 мільйонів ГРН, збільшивши чистий дохід на 41,5. До складу корпорації «Рошен» входять Кременчуцька, 2 Вінницькі, Київська кондфабрики, Маріупольська, яка перебуває на стадії ліквідації, а також Клайпецька кондитерська фабрика «Уаброшен», Литва, і фабрика «Бонбонеттічоцо», Угорщина. Президент Петро Порошенко є кінцевим бенефіціарним власником групи «Рошен». У квітні 2016 року інвестиційна компанія «ІЦУ» заявила про завершення передачі в траст компанії «Ротшильд Труст» частки Порошенка в кондитерській корпорації «Рошен». Пізніше Порошенко заявив про те, що не впливає на свої активи в «Рошен», за матеріалами сайту news.gr.com.